Ми зустрічаємося в травневому парку, де зелень, здається, бризкає в обличчя. Ця жінка вишукана, на підборах, така ошатна. Чи повірите ви в те, що і оце вона теж? Це кадри після полону. Полону в страшні майже 8 місяців, які маріупольська суддя Юлія Матвієва витримала, пройшла, вистояла. Ви пройшли той момент в серці і в мізках? Пройшла та реабілітація? Пройшли те перекреслення того страшного минулого? Перекреслення пройшло, дійсно. Але оці спогади вони нікуди не діваються. Не діваються? А як вони до вас приходять? Кожного ранку, коли я чую, як співають птахи, і розумію, що я прокидаюсь від цього, а там вони прокидаються зовсім від іншого. І ми прокидалися зовсім від іншого. Ми прокидалися від криків, від побуття людей. У вас є пояснення, як судді? Це зараз таке надто буде глобальне питання. Чому в світі, де стільки варіацій для розвитку, існує досі катування людей? Ні, я не можу знайти цьому ніякого пояснення. Я намагалась взагалі знайти якесь пояснення, як в 21 столітті може таке відбуватись. Я не розумію. Ну, це не дарма ми називаємо так Росію країну-агресором. Окрім агресії, окрім бажання заподіяти зло, смерть, вони нічого не несуть. І коли я там перебувала, і я бачила, я чула різне взагалі, що роблять з людьми, у мене було таке враження, що їх навчають десь цієї жорстокості. Ну, це навіть не, таке на думку не може спадати, що можна таке робити з людьми. Добре, якщо б ви могли дотягнутися до кожного, хто був і хто тримав вас в полоні, ви б, чесно, без слідства, без розбірок якихось, ви б хотіли просто тих людей вбити? Якщо б можна було, не за законом. Ви в мене питаєте, як у людини зараз чи як у судді? Як у людини. Я не хочу відповідати на це. Чому ви не лишилися і не пішли на співпрацю з дірою? Не всі так говорять, але динири – це діра, в обіході ми можемо казати. Вони ж вас мовляли, вони розуміли, що ви гарний суддя. Один з провідних суддів Донбасу. І ви не пішли з ними на взаємодію. Чому? Непропустимо було для мене. Ну, а з ким там співпрацювати і про що з ними можна розмовляти? Ну, це люди, які, ну, перш за все, це зрадники, так? Коли вони свого часу залишились там. Ну, тобто вони вже себе показали, ну, про що можна з ними розмовляти, це перш за все. А по-друге, я взагалі, ну, для мене було неприйнятним повернутися спиною до країни, до держави, яка от мене виростила, яка мені дала все, що в мене є. Здавалося б, чому ми маємо зустрічатися, аби обговорити полон 2024 рік. А ми говоримо про те, як жінка пройшла полон і як їй закидали тероризм, схиляли до роботи на Росію і казали, що вона ніхто. Що вас тримало в полоні? Ламаються люди там. Ви могли зламатися, не знаю, що від вас вимагали. Я не буду питати вас про катування, як вас катували. Але що вас тримало? Що ви стоїте тут, впевнена, красива, професійна, продовжуєте любити Україну, не зламалися? Оце мене все і тримало, що я не можу зламатись. Оскільки мене там чекає і мама, і чекає дитина, і, ну, я не можу. Просто я не могла собі цього дозволити зламатися. Як би там це тяжко не було, і кожного, дійсно, вже були такі моменти відчаю, просто коли руки вже опускались і розумів, що ти нікому не потрібен, взагалі нікому. Особливо, коли вони кожного разу казали, що Україні ви не потрібні, вас, як тільки ви ступите на українську землю, розстріляють, оскільки ви вже зрадники. З огляду на те, що ви довго там перебуваєте в полоні, що України взагалі немає, що залишився там якийсь шматочок Києва, і який там не сьогодні, завтра також буде вже взяти. І що б там не було, взагалі я вірила в те, що рано чи пізно це станеться, що держава не залишить. Як вас відпустили? Як цей день? Ви, цей відчуття день було у вас що?
Та ніякого не було. Було відчуття взагалі чогось незрозумілого, оскільки там ніхто нічого не казав, що відбувається. Нас, це була субота, 15 жовтня, нас забрали приблизно о 10-й годині, потягли знову там всіх в мішках кудись по території слідчого ізолятору. Кудись підвал нас привели знову. Вони ж розповідали все, що завгодно, що нас там на розстріл ведуть, або там ще якісь будуть з нами проводити дії. І вже почали викликати дівчат. Я ж у них питаю, що ви там робите? Вони кажуть, ми підписуємо якісь папери. Не можуть мені пояснити, які. Ніхто нічого не читає. Вже коли я пішла, я побачила, що я підписую довідку про звільнення. І тут я зрозуміла, що відбувається, оскільки ну, мене просто так би ніхто звідти б не відпустив з таким обвинуваченням. І після цього, десь приблизно о 4-й вечора, нас зібрали, перев'язали нам очі, руки. І чеченці нас кудись повезли по місту Донецьку. Ми довго їхали. А потім ми повернулись. Коли от ми повернулися і знову вдихнули цей запах слідчого ізолятору, якщо чесно, я думала, ну просто серце стане вже. Ну, це було ну, настільки відчай такий. А ми там провели знову ніч, безсонну ніч, оскільки ми взагалі не могли зрозуміти, що відбувається. А наступного дня, знову ввечері, нас знову забрали, знову таким же порядком нас повезли, нас привезли в Таганрог. Чеченці нам розповідали, що нас везуть по різним тюрмам Російської Федерації. Ну, я, якщо чесно, не зважала на це зовсім, оскільки я розумію, що я підписала довідку про звільнення. Етапування відбувається зовсім іншим шляхом, там зовсім інші документи супроводжують людину. Тому я якось вже зрозуміла, що потрібно ще почекати трохи і вже буде. І вас обміняли? Да, нас обміняли, нас привезли вантажним літаком до Джанкоя, і звідти ми вже їхали до Запоріжжя, до пункту обміну. Ну, я от зараз вам розповідаю, це відчуття, от, воно нікуди не дівається. Я бачу, мені здається, у вас навіть руки похолоднішили, да. Чомусь так. Воно, напевно, не зникне до кінця життя. Нікуди воно не зникне, і спогади ці нікуди не зникнуть, нічого не зникне, воно нічого не стирається з пам'яті. Вони жили з чоловіком і донькою в улюбленому Маріуполі, коли почалася війна. Коли зрозуміли, що треба виїжджати. Але на одному з блокпостів їм сказали – пройдемте. Я коли чую і читаю про вироки в їхніх пабліках щодо наших морпіхів, щодо наших суддів, я як людина цивільна, яка не має до судової системи відношення, думаю, господи, яка це маячня. А мені цікаво, як ви розуміли, що вас судитимуть якісь блазні за надуманими фактами, як отут, коли професіонал стикається з якимось абсурдом? Ну, це абсурд був, по-перше, взагалі в плані кваліфікації злочину, і, по-друге, в самій процедурі розслідування. Я все очікувала, що зі мною принаймні буде розмовляти прокурор, а не звичайний слідчий. Особливо, коли обирався запобіжний захід. Так? Ми всі прекрасно знаємо норми Кримінального процесуального кодексу, а вони працюють наразі за тим кодексом, який був в Україні до 1963 року. Там взагалі ніяких прав ніхто не дотримується. Це ну, Сомалі, можна так їх назвати. Там все просто відбувається дуже швидко, ніхто твоєї думки не питає. Ніхто, коли я мені пред'являли обвинувачення, і я чому намагалась... Відразу? Скажіть, я нагадаю тобі. Обвинувачення да. В чому да. Полягало? Перше обвинувачення було в тероризмі. А наступне, вони вже змінили, уточнили його, наступне було в посяганні на конституційний лад ДНР. Тим, що я своїми рішеннями, які приймала на території України, нібито проти їх громадян, я таким чином посягала на конституційний лад. І коли я слідчому намагалась довести цю, як ви кажете правильно, абсурдність цього обвинувачення, він мені каже, вас ніхто чути не буде. Ви можете тут розповідати все, що завгодно і скільки завгодно. Буде вирок і все. А яким цей вирок буде? А там міра покарання передбачалась від 12 до 20 років або розстріл. Юля Матвієва сьогодні суддя Шевченківського районного суду. Вона щаслива, що секунди знати, що жива, що може бачити цю красу довкола. І головне – бути громадянкою України.
Ваша місія як судді тут відносно спокійному, хоча ми з вами говоримо, вночі такий страшний обстріл, 80 повітряних цілей ворог по нас випустив після інаугурації російського диктатора, якого Україна не визнає як президента, то місія ваша як судді, вона помінялася після полону, після того, що ви пережили? І чи може вона якось змінитися? Вона не змінилась. Я як працювала з тими підходами до роботи, так і працюю. Взагалі нічого, ні. Тільки змінилась тільки категорія справ, які я розглядаю. Зараз я розглядаю тільки суто цивільні справи. А скільки таких, які пішли на співпрацю з Росією? А скільки тих, хто вважає, що немає чесних суддів? Цікаво, чи однакова кількість? Це про різне, звичайно. Але історія самої Юлії Матвієвої про те, що не треба узагальнень. Є конкретна суддя Матвієва, яка не стала суддею так званої ДНР. Є конкретна громадянка Матвієва, яка усвідомлює себе виключно громадянкою України. І є жінка Юля Матвієва, яка пройшла клятий полон, бо знала, чекає донька й чоловік. Як ваша дитина пройшла цей період? На неї це не наклало відбиток? Дитина. Я, якщо чесно, я взагалі... От більш за все я за неї боялась, як вона, їй було 13 років, це підлітковий вік такий складний, да, коли так все сприймається дуже гостро. Вона так подорослішала, я хочу сказати, вона стала більш така мудра, можливо. Але от також був такий момент, коли я також буду пам'ятати все життя і буду її дітям розповідати. Коли от перша ніч, коли ми з нею лягли спати, і вона засинає, так мене тримає за руку і каже, мені так добре. А зранку ми прокинулись з нею, і вона так очі відкрила і каже, мені так добре. Я засинала з мамою і прокинулась з мамою. Це було от... Тепер у мене мурахи йдуть шкірою. Такі прості слова, але такі чуйні. Ну, дитина. Дитина, але слова важливі сказали. Є у вас зараз розуміння, яке ми маємо ми всі бути, кожен на своєму місці. Ну, щоб все-таки кілометри ми землі, напевно, ще будемо втрачати. Але щоб ми не втратили країну, якими ми маємо бути? Ми не маємо, от і я собі це повторювала, коли там була всі 7 місяців, що я не маю права опускати руку і схиляти голову. Оце все. Це неприпустимо. Не можна перед ними схилити голови і підкоритись їх вимогам. Потрібно... Але ж таким, які не схиляють голову, дістається ще більше. Таким незламним. Так, це наш характер. Їх це бісить же? Ну і що? Ну нехай. Навіть під ризиком смерті не схиляти це голову? Це наш характер. Нехай вони знають, з ким вони мають справу. Тепер вона має орден за мужність 3-го ступеня. Така її історія. Людина, яка не могла інакше, коли доля підкинула випробовування, гірше, за яке годі уявити. Але вона змогла пройти це пекло, змогла лишитися собою і лишитися українкою в Україні. Бо не може інакше.